Пане Дмитре, почули коментар Сергія Заходського стосовно ситуації на Авдіївському напрямку. Що ви можете додати? На вашу думку, наскільки загрозлива ситуація там наразі? Давайте говорити, що починаючи з 10 жовтня йдуть масові атаки російських окупантів на позиції Збройних сил України на Авдіївському напрямку. Причому на всіх без винятку напрямках. Окупанти намагаються створити оперативне кільце оточення Збройних сил України в районі Авдіївки і замкнути його в районі населеного пункту Ласточкіна. Те, що відбувається наразі. Спроби штурму в районі Сіверної Тоніньки. В районі Тоніньки окупанти намагаються вийти на лінію лісосмуг і відповідно закріпитися там. На Збройні сили України проводять зустрічні контратаки, мовиться про активний характер оборони. В бої в районі залізничної колії в напрямку Новокалинова. Тут варто говорити про те, що в районі Новокалинова і Черетного є певні тактичні успіхи окупантів. Просування велик української території на 100, максимум до 200 метрів. Можемо відзначити і зміну тактики дій російських окупантів. Якщо раніше йшлося про наступ бронеколонами з великою кількістю бронетехніки особового складу, то наразі використовують тактику ПВК «Вагнер», дії малих мобільних груп, які намагаються вогневе перевагу на вузькій ділянці фронту і за рахунок цього прорвати оборону Збройних сил України. Важкі бої в районі очисних споруд. Всі заяви окупантів про те, що вони не вийшли безпосередньо на район Авдіївського Коксахіму і бої точаться на території самого Коксахіму, не відповідають дійсності. Так вони намагаються прорватися безпосередньо на Авдіївський Коксахім. Але ситуація наразі контрольована Збройними силами України. Якщо в цілому говорити про ситуацію в районі Авдіївки, вона важка. Але оперативного оточення українського угрупування немає. Збройні сили України мають можливості проведення ротації особового складу, підвезення БК і вивезення поранених. Це основне. Локації працюють. Тобто план окупантів створити оперативне оточення українських військ наразі не реалізовано. Пане Дмитре, ну а далі про те, що може допомогти нам у веденні бойових дій, однак Україна досі не застосувала у боях американські танки «Абрамс». Про це пише американське видання «Бізнес Інсайдер» з посиланням на військових аналітиків. Вони переконані, що ці панцерники недоцільно використовувати за нинішніх погодних умов, а також проти добре укріплених оборонних ліній Росії. Крім того, 31 танк «Абрамс» – це надто мало для лінії фронту протяжністю більше 1000 кілометрів, пише «Бізнес Інсайдер». Пане Дмитре, і про кількість хочу почути вашу думку, чи дійсно їх замало, і про те, що у нинішніх погодних умовах використання «Абрамсу» недоцільним є, це за інформацією «Бізнес Інсайдер». Ну, давайте говорити про те, що 31 танк – це практично танковий батальйон. Цього дійсно надто замало навіть для їхнього використання на окремих ділянках фронту. Протяжність фронту, як ви слушно зауважили, до 1000 кілометрів. Тому не варто було, власне, створювати ілюзію того, що постачання «Абрамсів» можуть якось якісно змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення. Пане Дмитре, «Абрамс» може змінити ситуацію на фронті? Ну, ви знаєте, ми завжди намагаємося знайти вундервафи. Тут мовиться про те, що цю ситуацію на фронті може комплексне переоснащення Збройних сил України, причому новітніми зразками озброєння. Це війна технологій. Відповідна перевага Збройних сил України можлива лише за рахунок тотального переоснащення Збройних сил України новітніми, як засобами ураження, в першу чергу. Бо 80% бойових завдань – це засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, так і відповідно бронетехнікою. Коли розповідають про те, що постачання чи то «Леопардів», чи то «Абрамс» якісно змінити, давайте в першу чергу говорити про кількість. Якщо йдеться про 100 танків, воно абсолютно не змінить, враховуючи те, що у Російської Федерації на запасах, на складах глибокої консервації, за різними оцінками, від 3,5
до 5 тисяч танків. Так, це застарілі моделі. Але, як то кажуть, тут головна вже у росіян йдеться про їхню кількість. 3 тисячі навіть по мінімуму. Це досить велика кількість бронетехніки. Ще раз повторюю, тобто ніякої зради немає. Щодо невикористання абрамсів, наразі складні погодні умови, причому на всій без винятку ділянках фронту. І використання цих зразків бронетехніки, вона дійсно є недоцільним. Причому давайте говорити про те, що окупанти активно використовують ударні безпілотники. І тому просто кидати ці 30 абрамсів під удар або штурмової авіації, або ударних безпілотників є недоречно. Варто поберегти, як то кажуть, ударну міць Збройних сил України до можливих контрнаступів на окремих ділянках фронту. Генштабу відніше, де саме і в якій кількості використовувати надану бронетехніку. Ще раз повторюю, намагання західних окремих ЗМІ створити чергову зраду щодо неефективності використання української бронетехніки є недоречними. Варто піднімати питання її недостатності, недостатньої кількості. От про це варто писати західним ЗМІ. Зрозуміли, пане Дмитре, дякуємо. Дмитро Снегирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Право справа», був з нами наживо.